Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Американський аналітичний центр Інституту Роберта Лансінга розповсюдив інформацію, підхоплену великою кількістю українських медіа, про те, що Кремль нібито готує замах на білоруського правителя Олександра Лукашенка з тим, щоб після його вбивства передати владу у Білорусі якомусь маріонетковому керівнику, скажімо, генеральному секретареві Організації договору про колективну безпеку Станіславу Засю, і вже за його допомогою розпочати вторгнення на українську територію з півночі за участю білоруської армії. Звичайно, досить цікава конспірологічна теорія, яка ще раз демонструє, наскільки американські аналітики не усвідомлюють того, що насправді відбувається на пострадянському просторі. Або текст їм написав власноруч сам Олександр Лукашенко, зацікавлений у відбілюванні власної репутації. Виявляється, що це саме він героїчно протистоїть спробам Кремля залучити білоруську армію в участі у війні Росії проти України. А от якщо б Лукашенка не було, якщо б на його місці був якийсь маріонетковий правитель Білорусі, то білоруські солдати вже зараз би, напевно, марширували по Чернігову. Звісно, це тактика, якої сам Олександр Лукашенко притримувався багато десятиріч поспіль. Він робив все, що йому наказували у Кремлі, був слухняною маріонеткою насамперед російських спецслужб, але завжди намагався робити вигляд, що є політиком із самостійними можливостями і самостійним поглядом на світ. Вся ця гра, по суті, для Лукашенка закінчилася 2020 року. Закінчилася тоді, коли стало абсолютно очевидним, що він не має жодної підтримки у власних громадян і може зберігати владу тільки за рахунок військової, політичної та економічної підтримки Російської Федерації. Без такої підтримки режим Лукашенка, який тримається при владі вже скоро 3 десятиріччя поспіль, не проіснував би кількох місяців. Адже Білорусь – це країна із деградованою пострадянською економікою, яка не зазнала навіть таких реформ, які були у самій Російській Федерації чи інших колишніх радянських республіках. Без щедрих дотацій з Росії Білорусь просто економічно не могла б існувати. Ну, принаймні, лукашенківська Білорусь. Однак є абсолютно очевидним, що коли ми дізнаємося інформацію, що Кремль спеціально хоче прибрати Лукашенка з посади президента Республіки Білорусь шляхом його фізичного усунення, щоб поставити на цю посаду якусь іншу людину, Лукашенко виглядає зовсім інакше, виглядає справжнім державним діячем, від якого залежить доля війни і доля миру. Це, очевидно, не має ніякого відношення до реальності. Саме Лукашенко надав територію Республіки Білорусь як плацдарм для нападу Росії на Україну. Саме Лукашенко виступав із недвозначними погрозами на адресу сусідньої держави. Саме Лукашенко першим з представників путінського оточення озвучив наміри російського президента щодо повного винищення України. І підкреслив, мова зараз йде не просто про винищення української держави і про її ліквідацію, а про знищення України. Тобто фактично, якщо це перекласти з бюрократичної мови, про вигнання українців з земель їхнього проживання і подальшого заселення окупованої території більш лояльними до Володимира Путіна мешканцями. Навіщо змінювати таку особу? Навіщо ризикувати якимсь новим президентом Республіки Білорусь? Адже абсолютно очевидно, будь-яка нова персона на посаді президента Республіки Білорусь, навіть та, яка сьогодні користується реальною підтримкою Москви, на посаді президента Білорусі буде почувати себе набагато більш вільно, ніж Олександр Лукашенко саме по відношенню до Росії. Тому що не буде викликати такої ненависті у власних співвітчизників, яку викликає Олександр Лукашенко. І може принаймні спробувати зайняти більш самостійну позицію у діалозі із білоруським суспільством, у діалозі з Заходом. Цей новий керівник Білорусі не буде мати шлейфа замовних вбивств, не буде
людиною, яка знищувала одне повстання за іншим і врешті-решт дійшла до Рубікону 2020 року. Не буде людиною, яка надала територію своєї країни для агресії проти України. Таким чином, будь-яка нова людина на посаді президента Республіки Білорусь – це ризик для Російської Федерації. А от з Лукашенком Путін не ризикує нічим. Тому що дійсно Лукашенко може бути не готовий надати свою армію для участі у війні проти України, просто тому що може побоюватися негативної реакції білоруського суспільства. Так якщо негативної реакції білоруського суспільства побоюється диктатор, який керує Білорусію практично 30-річчя і має повний контроль над силовими структурами своєї країни, так як цієї негативної реакції білоруського суспільства буде побоюватися будь-який новий керівник Білорусі, який не буде мати і крихти того авторитету, який колись мав Лукашенко. Того авторитету, який досі має Лукашенко у пострадянських маргіналізованих верств населення Білорусі. Якою війною тоді ця людина зможе ризикувати? Чи буде ця людина користуватися таким авторитетом у силового апарату Білорусі, яким сьогодні керується Лукашенко? Адже ці люди здебільшого сприймають його як справжнього господаря, як людину, що створила комфортний для силовиків режим. Будь-яка інша людина на посаді Республіки Білорусь буде змушена у цих силовиків шукати підтримки і поваги. Все це час. І не кілька місяців, не зима, весна і літо, а кілька років серйозної роботи по підтвердженню того факту, що ця людина не випадковий очільник Білорусі. Що вона прийшла до влади надовго, назавжди. Що до її наказів потрібно прислухатися. Так що в цій ситуації Лукашенко, який по суті видобував нинішню Республіку Білорусь під себе, під власні потреби, під власну репресивність, є практично незамінним для Російської Федерації. І росіяни досить часто або пробували Лукашенка кимось замінити, або лякали Лукашенка якоюсь альтернативою. Закінчувалося все це однаково. Тим, що у Кремлі усвідомлювали, що кращого за Лукашенка маріонетка-управителя вони для Білорусі все одно не знайдуть. Вони переконалися в цьому у часи Бориса Єльцина, вони переконалися у цьому у часи Володимира Путіна. І у Олександра Лукашенка є всі шанси пережити своїх російських покровителів. І очікувати якихось нових стосунків з тим, хто прийде до Кремля після Путіна. Настільки важливими для, принаймні, шовіністичної Росії є стосунки з людиною, яка гарантує, що Білорусь не стане дійсно суверенною, незалежною державою з власною політичною візією. Однак, якби я був на місці Олександра Лукашенка, я також був би дуже радий, якщо б американські аналітики розповідали, що тільки моя смерть може спричинити агресію білоруської армії проти української держави. Адже тоді я з маріонетки, з жалюгідного виконавця вимог Кремля перетворююсь на державного діяча і майже рятівника України, який прекрасний аналіз моєї діяльності робить незалежний американський інститут. І як радо всі підхоплюють цю конспірологічну теорію, невигідну насправді нікому, окрім самого Олександра Лукашенка. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!